На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Відбулася позачергова і найшвидша сесія обласної ради. Близько півгодини знадобилось депутатам, аби внести зміни до обласного бюджету і таким чином пришвидшити відкриття обласного перинатального центру у Рівному. Нагадаємо, до будівельних робіт там приступили на початку вересня минулого року. За цей час провели повну реконструкцію, прибудували нові приміщення та закупили найсучасніше обладнання. Усе це на умовах співфінансування обійшлось державному та обласному бюджетам у понад 62 мільйони гривень. Іван Марчук каже, що керівництво області обіцяє відкрити цей соціально важливий об'єкт уже за кілька днів. Вільні фінансові залишки з минулого року і кошти вже цьогорічного бюджету розвитку стануть поштовхом для того, аби перинатальний центр у Рівному нарешті запрацював. Депутати обласної ради на позачерговій сесії своїм рішенням спрямували на це 15 мільйонів гривень. Саме така сума була потрібна, аби виконати умови співфінансування нового закладу із державним бюджетом. Це питання було включене до загального переліку змін до обласного бюджету, але окремі депутати пропонували не розглядати його, мотивуючи порушенням регламенту. Хоча при цьому і додавали, що самі не проти відкриття перинатального. Тут питання в тому, як воно преподноситься. Будь-яке питання має пройти якесь обговорення. Мають бути заслухані якісь за та проти. Втім, більшістю зміни до бюджету все ж прийняли. Голова обласної ради запевнив, що жодних порушень регламенту при ухваленні рішення немає. Якщо комісія розглядала, бюджетна комісія, якщо проводиться позачергова сесія, то не обов'язково проводити і комісії обласної ради, і не обов'язково проводити президії. Голова облдержадміністрації Василь Берташ депутатам за розуміння подякував і запевнив, що вдячними будуть і усі жителі краю. 350 чоловік чекає, а коли ж відкриється? І тим більше в області є сьогодні проблемні пологи. Через 2-3 дні будуть всі документи підготовлені, сертифікат на закінчення будівництва, ДАПК видасть, і буде відкриття перинатального центру. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Також прийнятим на сесії рішенням депутати виділили гроші на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання автомобільних доріг. Ця сума складає 35 мільйонів гривень. Частина з них піде на погашення кредиторської заборгованості. Ще 600 тисяч заклали на фінансування природоохоронних заходів, зокрема на утилізацію відходів. Вони такі ж люди, як і ми. Щоправда, деякі елементарні для нас речі для них непосильне завдання. У той час, коли ми вільно пересуваємось місто, вони можуть ходити лише орієнтуючись на бордюр. Зняти гроші з банкомату для нас справа 2 хвилин, для них цілий подвиг. Незрячі нарікають, з кожним роком жити їм стає усе важче. Кажуть, спеціальними приладами забезпечують дедалі гірше, а цьогоріч ще й скасували службу супроводу, яка допомагала принаймні дійти без пригод до зупинки. Як воно жити без допомоги у суцільній темряві, з'ясовувала Оксана Жужельська. Вона вже 40 років нічого не бачить і нині кожен ранок починає з молитви. Просячи, щоб день пройшов без пригод, вона може розраховувати лише на Бога і небайдужих людей. Ольга Хвостикова вже 7 років працює масажистом, але щоб дістатись на роботу, їй потрібно подолати купу перепон – від слизьких тротуарів та переходу вулиці до людської байдужості. У 2011-му усім незрячим значно полегшили життя, створили службу супроводу з числа непрацюючих громадян, які і допомагали таким, як пані Ольга. Проте це щастя тривало недовго. Зараз 2013 року нам сказали, що знімають цю службу супроводу. І от зараз я хожу сама. І тільки дякую всім тим людям, які мене не минають. В обласному центрі зайнятості пояснюють, ситуація і справді складна. Нема цьогоріч супроводу з двох причин. Насамперед, не затверджені необхідні піднормативні акти. А по-друге, традиційно нема грошей. Ціна питання – 82 тисячі гривень на рік. В одній із статей нового закону про зайнятості чітко вказано, що організація громадських робіт проводиться на основі двох джерел. Це кошти фонду загальнообов'язкового державного соцстрахування один і наступний державного бюджету, місцевого бюджету, тобто 50 на 50. Я так думаю, що ми кошти спільно знайдемо, але з якого часу почнеться організація супроводу, поки що говорити не можу.
Інша проблема незрячих – нестача спеціальних приладів. Ольга Хвостикова, щоправда, не нарікає, каже, має все, що треба, замовляла із Росії. І демонструє нам розмовляючий тонометр, термометр та визначник кольору. Усе, каже, з чоловіком теж незрячим купували самі. А ще молиться, аби не зламалася її тростина, адже тоді жінка просто не зможе вийти з дому. Купити її в нас просто ніде. Більше того, не вистачає навіть найнеобхідніших спецзасобів. В 2013 році нам ще дали новий сюрприз, нам сказали, що тепер нам теплоприладів видавати не будуть, і тепер нам треба подумати, де і як їх купити, і може колись вони нам дадуть компенсацію. В нас інваліди по зору забезпечуються механічними годинниками, електронними годинниками і магнітофонами. Дійсно, із 2007 по 2011 рік абсолютно ні однієї одиниці даних виробів не було поставлено в область, так як в цілому по Україні. З 2011 року ми в 2011 отримали 496 одиниць, в 2012 році при потребі 545 нам видали 255 одиниць. А щодо решти засобів, то їх придбання і справді лягає на гаманці самих незрячих. Спецприлади, припускає чиновниця, мали би бути у магазинах медтехніки. Але там нам повідомили, що мають лише розмовляючий тонометр за 545 гривень. А от такого, як тростинки для незрячих, кажуть, взагалі ніколи не було. Тому де і за що сліпі мають купити ці прилади, лишається виключно їхньою проблемою. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Чи потрібні Україні державні ЗМІ, чи готова держава забезпечити їх належне фінансування? Ці два питання у п'ятницю збирається поставити голова Національної спілки журналістів України Олег Наливайко прем'єр-міністру Миколі Азарову. Крім цього, на зустрічі обговорять проблеми співпраці комунальних ЗМІ та місцевих органів влади, питання роздержавлення медіа, свободи слова та загрози українській пресі через підняття цін на папір російського виробництва. Сьогодні ж Олег Наливайко взяв участь у засіданні розширеного пленуму обласної організації спілки журналістів. Проблеми колег уважно слухав Роман Сварида. Про роздержавлення комунальних засобів масової інформації в Україні говорять давно. Так само давно, як і про необхідність дотримуватися закону про висвітлення своєї діяльності органами влади. Обидва питання взаємопов'язані, а зважаючи на постійний дефіцит бюджетів, ще й конфліктні. Адже з одного боку існує фінансова залежність районних газет від місцевих влад, з іншого, з огляду на статус, неможливість повної свободи дій редакційних колективів. За словами голови обласної організації спілки журналістів Дмитра Тарасюка, на Рівненщині виникла ситуація, коли засновники, місцеві органи влади, переважно ухиляються від своїх фінансових обов'язків. Профільний заступник голови обласної державної адміністрації вважає, що це дає шанс редакціям спробувати свої сили на порозі роздержавлення. Рано чи пізно, всі це мають зрозуміти, ви будете у вільному плаванні. І хто, хто навчиться, як Зарічненська газета, виживати, нормально працювати, заробляти, той і залишиться. А всі інші так і будуть ходити і просити кошти. Є у нас чудовий приклад Зарічного, який ви щойно привели. Комунальний засіб масової інформації, який навчився виживати, заробляти і насправді стане дуже хорошим засобом масової інформації. Втім, приклад Зарічненської районки для області швидше виняток, бо відсутність законодавства про роздержавлення залишає неврегульованими усі питання – від майна до кадрових призначень редакторів. Керівництво спілки вважає, що ухвалення закону встановить правила гри, і тоді ситуація стабілізується. А поки що влада має виконувати інший закон і платити за висвітлення своєї діяльності. Водночас журналісти погоджуються, що комунальні ЗМІ повинні вчитися працювати в нових умовах. Ну, от звикли вони так працювати, що ага, написали листа, зробіть нам передплату, написали листа, дайте нам гроші на висвітлення і так далі. Легше це робити, ніж шукати шляхи, яким чином можна заробляти ті гроші. А ось проблема, яка є спільною для усіх газетярів, незалежно від форми власності, так це політика столичного керівництва «Укрпошти». Через неї газети запізнюються або й взагалі не доходять до читачів, а редакції по кілька місяців чекають повернення коштів за передплату. Передплата йде вересень, жовтень, листопад, грудень, а гроші ми отримуємо після 25 січня. Ось. Тобто нашими грошима там користуються, в Києві, навіть не тут, а там користуються цими грошима. Ось. І угода, враховуючи те, що у нас все ж таки пошта монополіст, значить, вони дають нам угоду, і ми змушені таку угоду підписувати.
Не обійшли увагою і проблеми редакції районного проводового радіо. Зокрема, йшлося про те, що у Костополі радійникам за 4 місяці заборгували зарплату, а у Здолбунові редакцію радіо взагалі скасували. Ухвалив пленум і звернення до керівництва держави щодо критичного стану з фінансуванням трансляції обласних державних телерадіокомпаній, яким виділених коштів вистачає лише на неповних 3 місяці роботи. Усі озвучені проблеми голова Національної спілки журналістів Олег Наливай пообіцяв вже у п'ятницю обговорити з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. А нині у нього відбулася зустріч із головою обласної державної адміністрації Василем Берташем. Позитивна розмова, розуміння керівництва області тих проблем, які зараз утворилися. І ми домовились про те, що найближчим часом відбудеться нарада, яку буде проводити глава обладміністрації з главами райадміністрації і керівництвом газет. І однозначно, я так почув, що губернатор настроєний на підтримку. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». На Рівненщині поменшало порушників українсько-білоруського кордону. Цьому сприяло відкриття тимчасових пунктів спрощеного перетину у селах Познань, Дроздинь та Березове у Рокитнівському районі, звітують прикордонники. Нагадаємо, завдяки цьому жителі 10 сіл отримали право безперешкодно збирати дари лісу у сусідній Білорусі. Відтак порушників-ягідників там поменшало у рази. Основна проблема селян Рокитнівського району – брак роботи. Тому збір білоруських ягід та грибів для більшості тамтешніх – чи не єдиний спосіб заробити на життя. Масові походи з кошиками через білоруський кордон розпочинаються у червні. Тоді дозріває чорниця. Сезон завершується наприкінці листопада разом з останніми ягодами журавлини. За півроку такого промислу місцеві заробляють достатньо, аби наступних 6 місяців не турбуватись про гроші. Відколи на Рокитнівщині відкрили 3 тимчасові місця перепуску нелегальних мігрантів ягідників поменшало, переконують прикордонники. Щоправда, зовсім ця проблема не зникла. У нас все рівно відбувається порушення режиму державного кордону. Так, як я казав, невеличка частина населення все ж таки не усвідомлює, що вони порушують. Приходиться констатувати факти цих порушень, людей затримувати, притягувати до відповідальності. За останній сезон жителі Рокитнівщини скористалися тимчасовими місцями перепуску кордону понад 83 тисячі разів. І лише 6 десятків людей намагались зробити це у недозволених місцях. 23 січня цього року стосунки між Рокитнівським районом з українського боку та Столинським з білоруського вийшли на новий рівень. За міжурядовою угодою тимчасові місця перепуску стали постійними. Щоправда, поки угода не ратифікована, бо потребує схвалення парламентами обох країн. Не хотів би, звісно, забігати наперед, але навіть якщо вона до початку цього сезону не буде, не вступить в силу, то в нас все рівно будуть діяти протокольні домовленості. Я думаю, що люди будуть так же перетинати кордон, як вони перетинали, тут особих проблем не буде. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Китайське заборонене мистецтво до Рівного приїхала виставка репродукції картин одразу 12 іноземних художників. Вони живуть у різних країнах, але їх об'єднує філософська школа Фалуньдафа. Філософія, головними принципами якої є доброта і терпіння, сьогодні жорстоко переслідується у Китаї. За словами фахівців, написані у стилі нового ренесансу картини, зображують жахливу дійсність та закликають до людських ідеалів. На відкритті виставки побував Володимир Струс. Експозиція, яка побувала у 26 країнах. У виставковій залі обласної спілки художників з'явилося понад 30 робіт послідовників китайського вчення Фалундафа. Його ще називають мистецтвом істини, доброти і терпіння. Разом із виставкою до обласного центру приїхали столичні мистецтвознавці. Вони розказують відвідувачам про історію Фалундафа та сюжети картин. В наших картинах з'єднується високе мастерство художників, це ви бачите по нашим картинам, і глибоке внутрішнє содержання. На самому ділі ці картини зараз відражають історію сучасного Китаю, яка скрита від більшості країн. Ви знаєте, Китай – страна закрита, навіть інтернет блокується всі ці роки. У себе на батьківщині філософська школа Фалундафа заборонена, а її учні жорстоко переслідуються комуністичною владою. Тож на одних картинах зображена краса та гармонія, до якої прагнуть послідовники вчення, а на інших змальовані їхні поневіряння. Скажімо, на цьому полотні художниця Чен Ксяопінь зобразила канатку, яка потрапила до китайської в'язниці. Зібрані з європейських країн, із Канади, з Америки, приїхали в Китай на площі Тяньаньмэнь і розвернули банер, де було написано «Істина, доброта, терпіння» по-китайськи, по-англійськи. Їх тут же всіх арестували і посадили по камерам.
Багатьом учням школи довелося покинути домівку та мандрувати світом. Роботи належать пензлям художників, які живуть в Австралії, США, Японії та інших країнах. Рівне стало першим західноукраїнським містом, куди привезли репродукції їхніх картин. У спілці художників не можуть пригадати, коли у виставковій залі експонувався доробок одразу 12 іноземних художників. Скорше такого плану виставки ще не було. Ми робимо все одно багато. Коли ми робимо пленерні виставки, то там також є 3-4 іноземних художника поруч з нашими ж роботами. У нас виставку робили і французи, і поляки. Із східними мотивами мистецтві ми стикаємося отак наочно вперше. Діятиме виставка у Рівному протягом 2 тижнів. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Сергій Триговець повертається до Рівного. Уже в найближчому турі він знову одягне футболку кардинала. Останні 1,5 року вихованець рівненського футзалу захищав кольори львівської енергії. Однак на майданчик у складі чинного чемпіона 33-річний гравець майже не виходив. Це вже не перший прихід тригубця до кардинала. У 2011-му, граючи на правах оренди, він забив за рівнян 10 голів. Знову побачити Сергія у дії вболівальники зможуть у неділю у поєдинку проти хмельницького спортлідера. Початок гри о 15-й годині. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адреси ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.